Отже, за зведеннями Генштабу, російські війська найактивніше атакують саме на Новопавлівському напрямку. Постійні штурми таких населених пунктів, як Урожайне, Новомихайлівка. Розкажіть нам, куди росіяни намагаються прорватися? Чи є їхньою ціллю Вугледар? Ну, їхньою ціллю, вочевидь, є вся Україна. Зокрема, вони говорять про менші стратегічні цілі – це Донецька, Луганська і Запорізька областей. І в контексті цього можна говорити також Вугледар, який є, так би мовити, можливо, тактичною ціллю, певною сходинкою для там досягнення якихось більших цілей. Так, вони дійсно на нашому відтинку фронту наступають таки доволі потужно, застосовуючи максимально резерви і стирають. Я хочу наголосити на цьому свої резерви. І сили оборони проявляють інколи надлюдські можливості наші хлопці для того, щоб відбивати їхні постійні штурми та наступи, які сьогодні найактивніше проявляються там поблизу села Новомихайлівка. Також ворог намагається розвинути плацдарм з Мар'янки, знищений фактично в бік Курахового. Ну і так само дуже гаряче біля Красногорівки, там Невельського, ну аж до Первомайського, де так само дуже складно сьогодні нашим воїнам. Хочу ще уточнити, є Вугледар, ймовірна тактична ціль, і Курахове з іншого боку трохи вище. Що там відбувається, якщо вам відомо? Ну, власне, відомо тільки те, що Георгіївка, де сьогодні продовжуються такі дуже складні бойові дії, фактично так само стерта, вона знаходиться на шляху до Курахового. До самого міста Курахового залишилося, якщо я не помиляюся, близько 15-20 кілометрів до міста. І ворог фактично не захоплює територію, а знищує все, що потрапляє там на його шляху. Ну, відповідно, так само знищується і сам, тому що наші воїни так само доволі стійко стоять на цьому напрямку, як я вже сказав, стираючи їхні резерви один за одним і знищуючи їхню бронетехніку. Їхні просування, чим вони загрожують для наших військ у тактичному сенсі? Ну, я вам скажу, на відтинку досить різноманітний, зокрема, й природній ландшафт. Це говорить про те, що інколи навіть тактичне просування їм нічим добрим не виходить, тому що десь сили оборони можуть пропускати їх в низовини із панівних висот, добре вражати якраз ворожу техніку і особовий склад. Тому, в принципі, ситуація стала на тепер доволі контрольована. І я думаю, що поки станом на тепер ніяких таких суттєвих просувань, зокрема, навіть за той самий березень місяць у ворога немає, зокрема, на цьому напрямку. Ви заговорили за те, що вони підтягують резерви. І в цьому контексті хочу розпитати, от в Інституті вивчення війни вважають, що російські війська зможуть розпочати узгоджену широкомасштабну наступальну операцію тільки на одному оперативному напрямку через обмеженість власних людських ресурсів і планування. Чи є ознаки, що росіяни стягують саме на Новопавлівський напрямок тилові резерви і формують ударне угруповання для наступу? Ну, для мене взагалі саме поняття їхнього майбутнього наступу є дивним саме тому, що вони сьогодні вже наступають, тому що як ще можна назвати всі ці штурми, де на деяких напрямках фронту вони відбуваються ледь не щодобово у українських позицій. Тому, як на мене, от з моєї точки зору, з місця, де я зараз перебуваю, то наступ триває вже достатньо довго. Якщо вони підготують ще більше резервів, ще більше наступу, я думаю, що цілком з залученням, в тому числі українських резервів, нам до снаги відбивати, зокрема, на нашому відтинку фронту всі їхні наступальні дії. Що стосується там широко анонсованого там кінець весни, початку літа, відповідно, ми ж так само не просто так сидимо, а так само готуємося до всіх їхніх випадів. Вочевидь, що сьогодні ворогом була там перебрана на себе ініціатива, і саме вони визначають той
той чи інший напрямок, куди буде наноситись удар. Проте я дуже так сподіваюся, вірю, що ми все ж таки так само добре і підготовимося, оскільки сьогодні широко там готуються і фортифікаційні споруди, зокрема і на нашому відтинку фронту, для того, щоб гідно зустріти ворога і все ж таки, щоб він залишився назавжди на цій землі українського Донбасу. Пане Сергію, я не розпитую про плани наших військ, аби не розкривати таємниці нашим ворогам, але впевнені, що наші оборонці міцні і стійкі. І тим не менш, щоб одною з ознак планів ворога є те, які підрозділи він стягує на певні відтинки. От які підрозділи саме на вашому напрямку? Ну, на нашому напрямку можна сказати, що така ціла солянка, можна сказати, вінігрет всіх їхніх підрозділів, починаючи від кадрових російських, продовжуючи там ДНРівськими, які воюють ще з 2014 року. Ну, з кадрових російських це там мотострілкові, мотострілецькі полки та бригади. Також є там оплот, п'ятнашка тут наступала, спробувала наступати у Красногорівці. Ну і, власне, дуже-дуже багато. Є і морська піхота, дещо південніша, там в сторону Вугледара. От, всі вони задіяні, тут всі вони намагаються проводити ті чи інші якісь наступальні дії. Проте, ну от буквально нещодавний випадок, там, коли уже рештки шторма Z добігали до українських позицій, для того, щоб здатися, тому що ну там з тих батальйонів вже майже нічого не лишилося, а все ж таки у них навіть знаходяться ті там представники особового складу, які виявили бажання вижити, а не померти там на за незрозумілі цілі. До речі, я хотіла спитати вас, а вдається брати в полон, чи здаються, як ви кажете, вони намагаються, чи їх розстрілюють їхні загрядотряди? Ті, хто встигає до нас добігати, до наших позицій українських, тим вдається здатися в полон, вдається вижити, але ну це, вочевидь, не для всіх така доля спіткає, тому, в принципі, це їхні справи, як там уміло здатися, для сили оборони створили достатньо сил та засобів для того, щоб в тому числі поінформувати ворога про способи, якими можна здатися в полон. Розкажіть, що це за тактика двійками? Цю тактику, зокрема, там те, що мені відомі факти, ті, де я спілкуюся, зокрема, і безпосередньо з бійцями, які сьогодні продовжують захищати нас на безпосередньо нулю, то це, зокрема, вони застосовуються у населених пунктах. У населених пунктах дуже зручно таким чином розконцентровуватися і двійками намагатися наступати повз українські позиції. Це дуже зручно для того, щоб заховатися десь від обстрілів і дронів камікадзе, яких з нашого боку так само сьогодні ну достатньо для ураження їхнього особового складу. Ну і відповідно вони його застосовують, проте можу констатувати, що ну там такого кардинального там ефекту ця тактика для ворога нічого не дала.